друзі, це прямий ефір, телеканал НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами, це правильний вибір. Сьогодні ми говоримо про дуже складні речі, про дуже важливі, дуже емоційні і дуже складні, про життя наших дітей. До реклами я у пані Наталії Юріївни запитував, зокрема, чому лише шляхом, знаєте, виходу на вулицю ми можемо вирішити якусь проблему, або, бодай, наблизити перспективу до вирішення цієї проблеми. Так, щоб просто піти до суду, щоб просто там якимось чином сказати, що ця справа має бути поновлена, що ми маємо відповідні докази, і вони не відповідають тому, що ви нам хочете дати. Так? Чому так лише відбувається? Чому ж лише так працює в нашій країні? Знаете, мои тоже искренние очень соболезнования, и дай Бог вам силы, воли и духа добиться восстановления справедливости здесь вот под кураторством Юрия, потому что он у нас глубоко в теме детей, мы готовы приложить все возможные усилия с нашей стороны. Но мы на примерах двух страшных трагедий сегодня смотрим на всю ситуацию, которая сегодня сложилась в вопросе защиты детства в Украине. И люди, знаете, как таким внутренним чутьем понимают, да, вот что политики, страна, власть, все заняты. Заняты, там, делят землю, думают, как открыть казино, думают, как там с олигархами сейчас поделиться, да, там, как с политическими преследованиями разобраться. Заняты. И люди, вот, естественно, понимают, что без привлечение внимания к вопросу, общественного внимания, средств массовой информации, чтобы достучаться до правосудия, хотя бы до внимания, чтобы на этот вопрос обратили сегодня нужное законное воздействие. Нужно идти на акцию протеста и показывать свою волю. И мы видим, что ведь в целом у нас сложилась сложная очень ситуация. Это экономическая и социальная ситуация. На протяжении всех последних 7 лет ведь у нас вопрос к детству, это какой-то стал остаточный принцип. Да? Вот когда денег уже всем раздали, вот что останется, это мы дадим там, социально необеспеченным детям, это мы дадим семьям, которые нуждаются, это мы выделим на детей-сирот. И вот в такой ситуации начинается режим вседозволенности у правоохранительных органов, безнаказанности у тех, кто там как-то содействует, либо соучаствует в этих преступлениях. И отсутствие контроля за такими важными вопросами, как защита детей в комплексе, оно и порождает страшную систему деградации в целом и политической системы, и системы правовой защиты. Вот мы сегодня, помимо всего, отмечаем Международный день безневинных детей жертв агрессии. Этот день еще с 1982 года стал международным днем. У нас за 7 лет боевых действий от 150 до 250 детей погибло в результате боевых действий на востоке Украины. Более 300 детей, извините, даже 300 детей получили ранения. 15 тысяч детей продолжают жить в зоне конфликта вблизи боевых действий. И вот мы страна, которая живет в 21 веке, где у нас избираются президенты, парламенты. Мы, конечно, все говорим о мире и надеемся, что он придет. Но мы должны научиться примером показывать, что мы можем поддержать и защищать детей. Оказать своевременную помощь, оказать своевременную поддержку. И этим мы будем демонстрировать, что Украина своих детей не бросает. Но, к сожалению, это отсутствует. Потому что пока политики заняты, как Сергей сказал, да, там ток-шоу и дебатами политическими, то вот те жизненные вопросы защиты самого главного, к сожалению, уходят на второй план. И вот это должно объединить сегодня весь политикум в стране. Если мы не защитим, да, не восстановим справедливость в тех нарушениях, которые есть, не дадим статус вот такой, что любое преступление будет наказано, что у нас каждый ответит перед законом, то, к сожалению, мы эту систему не поломаем. Я звернуся до вас з запитанням наших глядачів, тому що ставили перед нашою програмою, люди задавали. І от Сергій Смельницького задав дуже слушне питання. Чи не вважаєте ви, що такий сплеск злочинності, він викликаний погіршенням економіки і в тому числі пандемією? І як його пропозиція за створення робочих місць, можливо, воно б зменшило кількість злочинності? Ми ж з вами прекрасно бачимо, да, що чим бідніє країна, тем больше в этой стране преступности. И можно, я говорю, еще набрать 10 тысяч полицейских, но без создания социальных условий, когда люди
заняты в своих сообществах, сделать это будет крайне сложно. А сегодня мы видим у нас, смотрите, агрессия политическая, которая есть в стране, боевые действия, которые продолжаются на Востоке, плюс пандемия, плюс ко всему этому колоссальный экономический кризис. И это, конечно, те факторы, которые безусловно влияют на уровень преступности в обществе и на уровень роста коррупции в обществе, что позволяет потом вот таким вот громким делам оказаться недораскрытыми. Дякую. Ну, напевно, це питання більше стосується інших видів злочинності, ніж ну, сексуальної, так? Але ви хотіли відреагувати. Знаєте, я просто репліку, як пані Наталя, тому що вона згадала дійсно сьогодні такий важливий день і оця статистика щодо дітей, які стали жертвами збройного конфлікту, і те, що 15 тисяч дітей проживають на територіях, наближених до лінії розмежування, є навіть зараз нові виклики. Наприклад, екологічні і ситуації надзвичайні. Ви знаєте, що там зруйнована вся інфраструктура. Щоб для того, щоб швидка допомога доїхала або пожежна машина доїхала до місця, наприклад, в Муратово, да, це маленьке селище, практично на лінії розмежування. Там взагалі жодної дороги немає, а там живуть діти. Там діти живуть, 50 дітей в школі. Я просто, працював там по проекту ЮНІСЕФ, ми готували якраз для вчителів спеціальні картки по предмету мінімізація ризиків надзвичайних ситуацій. Так ось, вже треба боятися навіть не того, що прилетить, а що буде від того, що прилетіло, і цьому теж не навчають. Так, це теж проблеми, страшно, там замінування і все, і ці діти там живуть. А що стосується таких глобальних причин, скажімо так, підліткової злочинності, да, то ми маємо зараз змінювати підходи. Тобто ми від кримінологічного аналізу кожного злочину маємо переходити до ситуативного аналізу. Тобто тоді, коли враховується вся ситуація, яка сталася в даному в контексті цього злочину стосовно дитини. Я просто наведу маленький приклад. Навіть випадок із зґвалтуванням. Що робить там, наприклад, канадський поліцейський? Він проходить по цьому місцю, потім збирає громаду і каже, що обставини такі, що тут парканчик вище, ніж 1.20 м, за нього можна сховатися. Місцевій владі треба переробити цей парканчик. Зупинка транспорту знаходиться за 150 метрів від цього жилого будинку. Що треба зробити? Треба написати в транспортну компанію, щоб зупинку перенесли біля цього. Оце ситуаційний аналіз, оце вплив на злочини, оце превенція, розумієте? Тобто треба змінювати підходи. Та то саме, якщо ми кажемо про сексуальні злочини, там, а про маніяків, або про взагалі, як в нас діти пропадають. Якщо б наша кожна школа була обладнана відеоспостереженням, якщо б наші міста були обладнані відеоспостереженням, то там жодний корумпований поліцейський не зміг би стерти ту плівку і показати, як відбувалося навіть цей злочин, механізм утворення цього злочину. Ми на цим навіть не звертаємо уваги. Да. Пані Альона, скажіть, будь ласка, можливо, в контексті, якщо ми завершимо тему про сексуальні домагання, насильно над дітьми, чим може допомогти ваша організація, можливо, куди звертатися, наскільки це безпечно звертатися до вас, можливо, просто? Так, насправді, наша специфіка полягає в тому, що ми надаємо в першу чергу психологічну підтримку, як постраждалій дитині, якщо звертається дитина, так само і батькам, якщо звертаються батьки цієї дитини. Плюс це правове консультування, і завжди у ситуаціях будь-якого із видів насильства стосовно дитини, в тому числі сексуального насильства, це є взаємодія і перенаправлення до відповідних державних структур для подальшого реагування і вирішення цієї ситуації. Загалом лінія працює за принципом анонімності і конфіденційності, але знову ж таки, якщо ми говоримо про випадки насильства стосовно дітей, ми, ну, не те, що маємо, ми зобов'язані передати цю інформацію державним структурам, оскільки ми, наприклад, як громадська організація, не маємо таких функціональних обов'язків для того, щоб перевірити цю інформацію. І плюс, так само ми ще проводимо превентивний блок. Ми говорили про те, що превенція, на превеликий жаль, сьогодні в нашій країні так, ну, не дуже якісно представлена. І насправді так і є, тому що на сьогоднішній день дійсно якісні превентивні розробки, які зустрічаються в моїй практиці, це ті, які розробили або міжнародні організації, або громадські організації. На
превеликий жаль, скільки стикаємося з варіаціями превентивних заходів державних структур. Чи то будуть правоохоронні органи, чи то буде школа, чи то буде будь-яка служба у справах дітей. Це просто там якісь там, не знаю, варіації, там, що таке домашнє насильство, які існують види насильства, які існують види булінгу. Ну, можете звернутися кудись. І, на превеликий жаль, більше нічого не відбувається. Насправді, для дітей це вже давним-давно не цікаво, тому що діти і так це прекрасно розуміють. Плюс у нас величезна проблема, що ми не подаємо інформацію дозовано для дітей різного віку. Тому що, наприклад, розказувати про превенцію сексуального насильства дитині 5 років і дитині 16 років потрібно абсолютно різними методами. Як до вас звернутися? Номер гарячої лінії? Так, номер гарячої лінії 116-111. Будь ласка, телефонуйте, якщо така потреба буде. 116-111 зафіксували. Я б хотіла звернути, шановні гості, на ще одну важливу проблему, якщо ми говоримо про дітей, це розповсюдження дитячого порно. Вдумайтеся, Україна увійшла у топ-3 світу за розповсюдженням дитячої порнографії. Це страшні дані, тому що генпрокурорка казала про те, що у нас щотижня завантажується 5000 відеофайлів з дитячою порнографією і за весь рік лише 300 правопорушень відкрито. Чому так відбувається? Питання. Сьогодні є гіпотеза в кримінології, що це відбувається через стрімкий розвиток інтернету та технічний прогрес, за яким завжди не встигає поліція. Натомість встигають гвалтівники. А в Україні, що це явище собою являє? Батьки використовують зазвичай, це малі діти, це там навіть до 5 років, для створення порноконтенту, і вони його продають. Вони його викладають, я не хочу всю технологію розповідати, щоб ми не дали керівництво до Дії, але є певні такі портали, де можна за це заробляти гроші. Дитина нікуди про це не скаже, тому що в цьому віці вона ще в школу не ходить. Більше того, дитина, яка з малечного віку є жертвою, вона думає, що всі діти є жертвою, це нормальне дитинство, і тому вона взагалі про це може не розповідати. Тепер, увага, у нас фіксується випадків статевих злочинів проти дітей приблизно 400-450 на рік, і це відкриваються провадження в реєстрі. Натомість, під егідою Ради Європи, в усьому світі проводилося дослідження, і в Україні в тому числі, 20% українських дітей, майже 20, там 19 через кому, да, 10, показали, що вони ставали жертвами контактного та безконтактного сексуального насильства. То ви відчуваєте різницю цих цифр. І ми у цій ситуації повинні зрозуміти, що найбільшим ворогом дитини стають найближчі для неї люди. І тому сьогодні поліція стоїть не тільки перед викликом, як це розслідувати, бо вони, знаєте, як розслідують, вони ще додатково травмують дітей. Багато з батьків не звертаються, бо бояться всіх цих допитів. Добре, в такому разі є дві проблеми. Але вони і не виявляють ці злочини, тому що вони технічно сьогодні це не можуть робити. Перше, про яку ви сказали, друге, це інститут сім'ї. Саме тому я казав про стандарти правосуддя дружнього до дитини. Навіть не зважаючи на те, що наш відомий адвокат пішов і спочатку сказав, що у нас поганий КПК, я вам маю сказати, що в цьому КПК є механізми, які мають захистити дитину. Тоді, коли законний представник стає не на стороні дитини, слідчий або суддя-слідчий може замінити законного представника. Справа в іншому. Справа в тому, що ці справи дуже болючі для дитини, і там треба дійсно спеціалістів, які будуть це проводити. Мало того, міжнародні практики кажуть про те, що іноді, в більшості випадків, навіть не поліція проводить це розслідування. Є окремі суддя-слідчі, є окремі сімейні суди. Тобто тоді, коли ця система не виходить назовні і дитина не стикається з всіма щаблями оцієї правоохоронної системи, тобто дитина другий раз не травмується. Добре, це інше питання, але питання... Так а чому це поки що теорія така дуже далека? Дивіться. Ще одну проблему, з якою починали, це те, що, на жаль, останній період ще зростають дитячі суїциди. Буквально в понеділок було засідання тимчасової слідчої комісії в Верховній Раді щодо захисту прав дитини чи порушень прав дитини в результаті реформи децентралізації, деінституалізації і так далі.
І один із моментів, які ми розглядали, це те, що, зокрема, в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу різко зросла кількість суїцидів. Було запитання до профільного міністерства соціальної політики. Яка причина? Чому це відбулося? Для них це була новина, що вони це взагалі мають аналізувати. Запитуємо там на місцях у керівників, там, служб відповідальних, яка причина? Починають говорити, та вона там десь пішла, у неї там нерозділене кохання, сім'я винна. Ну, тобто всі винні навколо, крім державних службовців. Так от, перша причина взагалі от багатьох трагедій, які зараз трапляються в Україні, це те, що відповідальні посадові особи, відповідальні органи перестали або не можуть, або неякісно виконують свої посадові обов'язки. І коли це починає відбуватися, тоді вони починають перекладати відповідальність на суспільство не таке, сім'ї не такі, пандемія у них COVID-19, економічна ще ситуація. Тобто те, що мало би бути для чиновника викликом, з точки зору зміни політики, посилення там кадрове, посилення методичне, посилення організаційне, вони це перетворюють на причини для того, щоб відмазати свою бездіяльність. І ще одне. От в багатьох реформах, які от здійснюються останнім часом, наприклад, децентралізації, соціальних послуг, реформи, просто забули дітей. От ті люди, які пишуть і роблять ці реформи, зараз реалізовують, вони не розуміють базової відмінності між політики, яка здійснюється по відношенню до дорослого, і політики, яка здійснюється по відношенню до дитини. Бо в чому ключова різниця? Дорослий, права якого порушені, чи по відношенню до нього скоєний злочин, він прийде, пожаліється, напише заяву, звернеться до органів соціального захисту чи правоохоронних органів. А дитина, по відношенню до якої порушені права або скоєний злочин, вона не може цього зробити. Більше того, як колеги кажуть, пане дуже Юрій, часто порушниками прав дитини є її найближчі, ті люди, які мають її інтереси уточення представляти. Так от, всі структури, які зараз на рівні Кабінету міністрів, вся нормативна база, яка зараз на рівні Кабінету міністрів розроблена, вона не враховує оцієї специфіки, що держава по відношенню до дитини має діяти на випередження. Зрозуміло. Що держава, вибачте, має приходити туди, де дитяча біда, зараз а не чекати слово, коли оці всі трагедії, Юрій, почнуть траплятися. Вибачте, і просто це, на жаль, сьогоднішнє, я от завершу, сьогоднішнє засідання у Верховній Раді, оця година запитань до уряду, показала, що Кабінет міністрів сьогодні самий антидитячий із всі, які були до цього. Я вас просто перебував, тому що у я нас... Перепрошую. Я перепрошую за це. У я нас зараз буде мовчав реклама, вибачте. Бачу емоцію, а ми хотіли б надати слово пані Світлані в завершення обговорення цього поїхати, блоку, тому що так, ми знаємо, що ви маєте вже вирушати. Будь ласка. Я хочу просто попросити допомоги в людей, які мені дійсно можуть допомогти. Навіть тих самих політиків, у людей, які щось можуть. Допоможіть мені, будь ласка, добитись справедливості. Тому що я одна мати, не можу проти них поперти. Допоможіть мені відкрити цю справу. Допоможіть мені знайти дійсно вбивць. Одна я не зможу. Допоможіть. Ми дякуємо вам дуже за візит, ми вам співчуваємо, і я так розумію, що депутати зроблять все можливе для того, аби те, до чого ви закликаєте, дійсно, зрештою відбулось. Принаймні, вони це пообіцяли в прямому ефірі. Дякуємо дуже вам, пані Світлана. Зараз реклама, і, власне, що робити для того, щоб постраждалі не зверталися до депутатів? Відповіді на це питання в останній частині нашої програми за декілька хвилин.